картопля може подорожчати вже наприкінці жовтня, на початку листопада. Як запевняють продавці тернопільського ринку, вартість другого хліба зростає більше як на 10% і сягне 4 гривень за кілограм. Причина, пояснюють на ринку, не врожай. Мовляв, через спеку та дощі, а ще через хвороби і шкідників цього року врожай буде в рази менший, аніж торік. Можна сказати, що врожай цього року так як на третину менше, тому що за минулий рік можна було гуртом взяти картоплю по 1.50 гривні, а сьогодні вся картопля на даний час суто постачання з цього, з Лановецького району, і картопля 2.50 і не нижче. Но прогнозують, так прогнозують власники, що на кінець листопада все можливе, що картопля буде по 4 гривні. А на весну, вони так і кажуть, дають гарантію, що картопля буде 6 гривень. Деякі підприємства чи фермери, які посадили певні сорти картоплі, будуть з більшим врожаєм, припускають на ринку. Дуже Слав'янка родила, та Белла Роза, і Ольвія – прекрасна картопля, сорт Санте родив, ну і Невська. Приходять такі люди, що ото каже, маю на дачі, і я зібрав навіть не третю частину цього врожаю, що було в прошлому році, і вже докуповують собі. Продавці тернопільського ринку пригадують, за останні десятиріччя на Тернопільщині дефіцит та вища ціна картоплі спостерігались двічі. Остаточно прогнозувати цьогорічний врожай на ринку не беруться, бо частина картоплі ще на полях. Але те, що її цього року буде менше, ніж торік, продавці не сумніваються.